Лимончик Геймер Ютуб, и сегодня мы поиграем в Майнкрафт. Если вы наберете 15 подписок, я запущу стрим, где буду раздавать пети в Pet Simulator X. Надеюсь, мы наберем 15 подписчиков. Поставьте лайк, подпишитесь, а мы начинаем. Я недавно Майнкрафт скачал. У меня был Майнкрафт колись, но я скачал новый. Я просто тогда закинул. Блин, выкинул. Надеюсь, до завтра наберем 15 подписок. Лишилось еще лишь 3. Кілька секунд. А по-моему, це зайняло кілька секунд. Я не розумію. Ф уже вообще нуль в Майнкрафте. Я знаю, я не могу играть на каких-то там світах. А, я понял. Давайте просто пограем в выживанку. Чуть-чуть. Это будет долгое видео на 20 хвилин. Але... Я не знаю. Я давно уже не играл в Майнкрафт. Я, певно, не прохожу. Я не буду сьогодні, певно, проходити в Майнкрафт. Я можу поставити на паузу і перемотати майже до кінця. Але так буде не цікаво. Може буде кілька серій. Да. Кілька серій. Тільки я не знаю, як по Ендерперлах орієнтуватись так нормально. Блін. Що за управління головне якесь? Забув, як це. А, хто не знає, який в мене скін? Серію я покажу. Я не знаю, на що я зроблю так, як на комп'ютері. Отакий скін. Краще б не робив так, як на комп'ютері. Це ужасно. Так. Хоч на телефоні теж погано якось чуть-чуть. На що я палки скрафтив, я не знаю. Так, значить. Ставимо сюди верстак. Зробимо меч. Ні. Краще топорик. Зараз зафармлю досочку. Дерева треба садити. Дерева це все. Це все. Це, значить, крафти. І кірку. Все, заберемо з собою. Так. Ідемо на пригоди. О. Я знайшов, що поїсти. Куди валиш? Я не живодьор. Просто треба... В житті я не живодьорю, а тут треба. Це ж Майнкрафт виживання. Тут треба.
живодерик. Я чую їсти. Мені треба їсти. Я не знаю, де моя їжа. Вона кудись сховалась. Не попаду. Де я знаю? Я тупо поступив. Як їсти, тут я вже не пам'ятаю. Я що, не хочу їсти? А, ні, добре, не хочу. Не хочу. Давайте цей. Побудуємо якусь хату до вечора. Так, зараз ми... Нам треба розфармитись до вечора. Так. Піду ще берези зафармлю. Хоча ні. Дуба. Зараз треба просто дуже багато досок. О, свинка Пепа. Свинка Пепа. Вівця. А, ні, це не вівця. Шкода. Це вовк. Свинка Пепа, ти де? Сорян, якщо вдарю. Ти... Ні, не треба. О, свинка Пепа. Свинка Пепа. Куда ты? Куда ты, свинка Пепа? Я тут. Сзади тебя. У меня еда закончилась. Иди сюда. Свинка Пепа! Куда валишь? Все. Все, нам захватывать. Свинк Пеп. Що це так багато вовків, я не розумію. Що це на вовк? Чіпа зомбі. Мені вже чутка сикова тут ходить. Я подумав. Мені вже пора там. Чіка бомбоня. Чіки бомбоні, ти що тут робив? Бідна чіки бомбоні. Я її замочив. Там їх хтось мучає. А, ти вовчар, що? Дякую за жираку. Краса. Краще б свинину з'їв. Я її домочу. Щоб ліжечко зробити, треба ще одну шерсть. Ставимо верстак. Крафтим. Все. Палки. Тепер. Перекрафтим зразу все дерево. Борик. Все, більше мені не треба. Забираємо верстак. Де це ці зомбі? Певно тут десь. Напевно. Та я якось туди не хочу йти. Блін! Що за звуки? Help me. Я нічого не бачу. Ну все. Пора звідси валити. Та алло.
Чего ты меня зробишь? Все-таки. Все ж таки, я думаю, мне пора уже. Барана забыли. Так что, зробим-ка мы лижечку. Поки не пил. Все, пора звідсвалити. Найти тебе якусь деревню ще. То свій домик не хочеться строїти. Та й в шахту не хочеться зараз якось йти. Все, захавали свининку. Біжимо на пригоди. It's time for adventure. Мені здається, чи там нема вже лісу. Скоріше вибрати з цього лісу. Мені не дуже пощастило те, що я в лісі заспавнився якомусь безкінечному. Надіюсь, я не найду бабу-ягу і болото. Якось не дуже хочеться. О, печера, я туди не хочу без факелів іти. Попробую туди забратись. Для чого мені треба дерево? Курочка, ти чого мене так лякаєш? Я думав, це якийсь зомбак. Так, в мене 60 блоків є. Я знаю, що я з ними зроблю. Думаю, ви догадуєтесь, на що воно мені? Та я думаю, вже пора спати. Все. Нарешті. Пора звідси вилазити. Бункер Путіна. Ну, ми ж з вами не Путін. Я, наприклад, не. Я не знаю. Та добре, добре, це прикол. На мене зомбак ішов походу. А я його навіть не спалив. Так що, в принципі, нічого не. Тут десь пауки, чи мені так здається? Тут точно хтось є. А, там скелет. А там паук. Я думаю, пора звідси валити.
Ти там чим пошвидше? Хрюшку не будемо вбивати. Нічого, що він мені надамажив. Я думаю, пора скрафтить лодку і поїхати кудись. Дивись так. От він де. Я знаю, як крафтиться лодка. Але мені зараз просто лінь її крафтити. До речі, треба топорик закрафтити ще один. Тепер... Так. А, блін. Хіба не так лодки крафтить? Може попробувати так? Я не знаю. Я вже реально забув, як лодка крафтить. А, ще треба лопату. Зараз палиці, лопату, тепер в мене і лодку робити. Да. Нарешті. Та ви чого не здуло? Пора. І дивіться, що я знайшов у морі. Напевно, вам не видно. Та мені теж не дуже. Я тут якусь... А, от вона де. Це, певно, корабель якийсь. Зараз я наберу повітря. Все, можна опускати. Треба набирати повітря. Це
Есть еще дельфины. Да, это дельфин. Наберу повітря. О, утопленник. Утоплен. Чё? Поднимайся. Где? Давай бейтесь. Все. Так, поїв. Мої зараз двері. Я не пам'ятаю, їх треба верстаку крафтити. Чи де? Це... Мені пора на острів спати, лягати, щоб мене утопленники не з'їли. Він вже підходить до берега. От криса. Іди сюди. Дівочка, зваю зараз. Надіюсь, він мене не уб'є за ніч. Він просто... Де він? Що ти звалиш, а? Сикло. Додеться є така теплі. Та я скоро з голоду помру. О, трогають. Я чуть... Дякую, що ти тут заспавнився, я чуть не забув своє ліжко. Чел, іди сюди. Так куди ти ще вже? Кажеш, як завжди не вмієш тут бачити. Що спалили від мене? Я пішов. А, я вон. Я не знаю, як цей данж залізти, щоб не здохнути. Точніше, не вмерти. Та й больно. Чосі він мені наніс урона. Я б з ним побився би, але... Мені треба поїсти щось. Три дельфіна. Якби вони мені, звісно, дали свою зірку, я міг плавати безкінечно майже. Дай сюди.
Тут и раз два. Их аж тут три. Всім пока, з вами був Лимончик, геймер Ютуб, і до наступної зустрічі.